Бучу та Бородянку. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ України у 3-му, 5-му, 10-му, 12-му роках, зараз з нами на прямому зв'язку. Добрий вечір. Вітаю. Власне, про візит Санду, з якого ракурсу? До 23-го числа, до голосування за наш кандидатський статус, не спілкувалися в рамках Великої війни Санду і Зеленський особисто. Напередодні ухвалення поговорили, тепер от є кандидатство, і тоді вже якраз з'явилися інформації, повідомлення про візит. І тепер от Санду приїхала, до санкцій, як заявив спікер парламенту, долучаються. Чекала часу, чекала оцієї підтвердження європейської перспективи і підтримки європейської, щоб стати точно на бік України? Чи як це пояснювати? Ну, думаю, що той факт, що Молдову разом з Україною включили до цього обмеженого, невеликого списку тих, хто стає кандидатом, зіграв свою роль. Взагалі, ми знаємо з досвіду східноєвропейських країн, що надання такого статусу мобілізує суспільство. Воно вже не дозволяє сидіти на двох стільцях. І хоча Молдова дуже залежить від Росії, їх енергоносіїв, і як ринку для збуту багатьох видів своєї продукції, тим не менш вибір зроблений. Тепер для Санду нема тих обмежень, суто політичних чи, можливо, внутрішніх її власних, щоб не відвідати Київ. Я думаю, що у нас є багато чого спільного, про що можна домовлятися, щоб рухатись разом до Євросоюзу. Ну, власне, от очікуєте тепер якоїсь такої посиленої проєвропезації Молдови, чи як так це можна сказати, оскільки наздоганяти певною мірою Молдові, ну, як мені видається, дещо більше треба, ніж Україні. Все-таки у нас асоціація, певні реформи вже впроваджені, а треба ж зберігати кандидатство, виконувати певні ремарки, на які вказувала Єврокомісія. Ну, я думаю, що в цьому і зацікавлена Санда дуже. Чому? Тому що там до сих пір у Молдові є сильні проросійські сили, які будуть створювати проблеми, але вони так чи інакше налаштовані проти її політичної сили. Тому, спираючись на підтримку, в тому числі і України, інших європейських держав, і посилаючи меседж про необхідність мобілізації задля європейського майбутнього, я думаю, що нинішній уряд і президент Молдови можуть мобілізувати переважно більшість суспільства на досягнення мети повноцінного членства в Євросоюзі. І саме на цьому, я думаю, буде спрямовувати свої зусилля президент Молдови, і це буде частиною переговорів, тобто є частиною переговорів, які відбуваються в Києві. Ну і коли говорити про російські реакції на поступ Молдови, Медведєв, зокрема, коментував, що, мовляв, треба побоюватися якихось апетитів Румунії стосовно Молдови і подальших можливих там поглощень і так далі. Як протидіяти таким заявам? І зрештою, на ваш погляд, яка в цьому питанні позиція Румунії? Ну, це питання, яке має вирішувати народ Молдови, і на сьогоднішній день нема свідоцтв того, що переважна більшість громадян цієї держави готові приєднатись до Румунії. Є усвідомлення того, що без волі переважної більшості населення нічого подібного відбуватись не може і не буде. А те, що з російського боку намагаються перекинути на інших свої власні спроби приєднати силовим способом території і населення цих територій до себе, це очевидна річ. Я думаю, що чим менше ми будемо звертати уваги на будь-які заяви пана Медведєва, я думаю, це буде краща відповідь на такого роду провокації. Це найбільше, ніж, що називається, шум гальки під час прибою.
Зрозумів вас, погоджуюся і рухаємося далі. Власне, коли про Медведєва заговорили, про Росію, сьогодні історичний теж певною мірою день в контексті російського дефолту. Видання Bloomberg пише, що розпочався він, у Путіна ж прокоментували ці заяви, і влада все заперечує. На питання журналістів, чи згодні в Кремлі з твердженнями про дефолт, речник президента Пісков сказав, ні, не згодні, але цифри і факти говорять інше. Bloomberg повідомило, що Росія зазнала дефолту за зовнішнім боргом в іноземній валюті уперше за 100 років. Напередодні сплив термін платежу за позикою обсягом у 100 мільйонів доларів. Після запровадження санкцій Росія більше не може здійснювати виплати в доларах, а міжнародні кредитори не приймають рублів. Тож тепер Кремль став політичним вигнанцем у глобальній фінансовій системі. Ну, а от щодо золота, обговорення заборони на імпорт російського золота ще триває і має бути проведене спільно з партнерами Європейського Союзу. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. У неділю ЄС обережно відреагував на план Великої Британії, США, Японії та Канади щодо заборони імпорту щойно видобутого або очищеного російського золота. Шарль Мішель підтвердив, Союз готовий до впровадження обмежень проти російського золота за прикладом держав Великої Сімки, але не хоче при цьому завдати шкоди власній економіці. Зазначу, золото становить вагому частку московського експорту. У 2021 році Кремль заробив на ньому приблизно 15,5 мільярдів доларів. Оцей санкційний тиск золотий, зокрема, і питання дефолту. Наслідки його зараз, можливо, менш відчутні, але в часі, зокрема, в не тільки в економічному вимірі, а в дипломатичних, у політичних, як оцінити? І це абсолютно важливий крок, який свідчить про те, що наявність іноземної валюти у Російській Федерації не дає їм головного можливості її використовувати і використовувати важелі впливу на наших західних партнерів. Те, що відбувається, це поступове, але неминуче збільшення тиску на Росію для того, щоб вона нарешті повернулась до більш цивілізованого поведінки. І в даному випадку пошук ведеться вже на щодо тих секторів, які ще не були до цього охоплені. Відтак кожний додатковий крок збільшує цей тиск, і хоча кожний з них не є, що називається, вбивчим, але все разом воно створює передумови для того, щоб нарешті задумались у Кремлі про наслідки своєї поведінки. Я думаю, що в фінансовій сфері є ще декілька можливостей для того, щоб ще збільшити такий тиск. Це і на прикладі тієї з Британії заборона на ввезення готівки, це вторинні санкції проти тих, хто порушує санкційний режим Євросоюзу та Сполучених Штатів та інших членів антипутінської коаліції. Це і відслідковування перетоку фінансових ресурсів з Росії до країн близького зарубіжжя, так російського, так званого. Ну, я думаю, що знайдуться і інші шляхи для того, щоб перекрити будь-які можливості використовувати фінанси як засіб обходу санкцій з боку Росії. Ну, от, власне, золота тема, про яку ми теж згадали, дискутується в рамках саміту Великої Сімки, і про це теж маємо згадати. Лідери країн групи Семи за підсумками саміту в Німеччині оголосили, що готові надавати Україні фінансову, гуманітарну, військову та дипломатичну підтримку стільки, скільки буде потрібно. Про це йдеться у спільній заяві. Ми прагнемо допомагати Україні, підтримувати свій суверенітет і територіальну цілість, захищати себе та обирати власне майбутнє. Україна має вирішувати майбутнє мирне врегулювання вільне від зовнішнього тиску чи впливу, зауважують у документі. Нагадаю, що в саміті G7 взяв участь президент Володимир Зеленський, який у відеозверненні подякував за вже надану підтримку та розповів про кроки, яких очікує в майбутньому. Крім того, президент України заявив, що війну з Росією необхідно завершити до зими.
Отакі от деталі. Ну, зрештою, от завершення війни до зими – позиція, яку вважає, пропонує Україна. І нібито в заяві саміту так, те, що Україна має вирішувати ладнувати мир так, як їй вбачається за належне. Але ж водночас ще до ухвалення заяви були от тези про те, що два табори країн, зокрема от Франція і Німеччина, готові більш прихильно поставитись до мирного врегулювання. І їхні опоненти, котрі не вбачають цьому користі, оскільки лише на накопичення сил Росії, так чи інакше, може це перемир'я піти. Як трактувати ці дві сторони? Ну, йдеться про дві різні речі. Перемир'я і встановлення миру, або, скажімо, більш-менш надійного, довготривалого припинення цієї війни. Я думаю, що принципова позиція зараз чітко окреслена саме в цій заяві. Ми маємо саме визначати, коли ми будемо готові до того, щоб вести прямі перемовини з Російською Федерацією. Була спроба на самому початку цієї війни втягнути Росію в якийсь більш-менш пристойний діалог щодо того, яким чином вийти з ситуації, яка створила сама Російська Федерація. Але те, що пропонується з їх боку, є принципово неприйнятним для українського народу. І я думаю, тут є повна єдність між владою і українськими громадянами, і тому, доки ми не зможемо продемонструвати, що Росія не зможе, не здатна за тих умов, які будуть створені завдяки допомозі нам, нав'язати своє бачення майбутнього України, до тих пір мирні перемовини просто не дадуть бажаного результату, навіть мінімально бажаного результату. Саме тому, мені здається, і називає наш президент термін «кінець цього року». Але ми розуміємо, я думаю, що ні у кого не виникає сумнівів, що це питання, скоріше, бажаного. А бажано було б, звичайно, його завершити ще раніше. Є і думки про те, що десь в районі серпня Росія вже виснажить свої запаси артилерійських снарядів та інших видів озброєнь, що може теж послабити її позиції. Багато що залежатиме від обсягів постачання військової техніки, артилерійських систем, систем протиповітряної оборони. Як швидко вони надійдуть в необхідній кількості, тим швидше ми можемо розраховувати на завершення війни. Будемо сподіватися, що озвучений термін кінець року – це крайній термін, що нам вдасться суспільними зусиллями партнерів України і завдяки мужності і професіоналізму наших Збройних сил пришвидшити завершення війни. Ну і в продовження, власне, ще крім того, що і питання зерна так само обговорюється на G7, і от надвечір бачив, зокрема, деякі заяви, що там теж певні санкційні рішення щодо вивезення зерна з України передбачали, а тим часом у Туреччині заявили про створення операційного центру з вивезення зерна з України. Таке представник Офісу Президента Туреччини заявив, що є консенсус про створення цього операційного центру. Заявив він таке італійській газеті, зокрема, «Il Massagero». Туреччина, нагадаю, як осередниця ладна виступати. Раніше Ібрагім Калин казав, що за 3-4 тижні можна розгорнути коридор, але основне питання тут – це згода України і Росії. І Туреччина ж готова в Стамбулі знову провести зустріч чотирьох – Туреччина, Росія, Україна і ООН. В цьому питанні, які вбачаєте рух, оскільки Росія ж доходить думки, що, мовляв, Україні треба розблокувати порти, вони нічому не заперечують, і, власне, вивозьте зерно і так далі. Україна ж ясно дає зрозуміти, що ми самі собі відрізати ногу, розміновуючи порти, не маємо на меті. Ну, я думаю, що там є дуже багато питань суто військових, на які краще можуть дати відповіді ті, хто або з ким треба, з їх думкою треба дуже серйозно рахуватись. Справа в тому, що довіряти Росії зараз в Україні ніхто не може собі просто дозволити. Відтак будь-які запевнення щодо готовності Росії дозволити експортувати українське зерно через коридори в той момент, коли вони грабують наше зерно в інших місцях,
воно створює серйозні проблеми. Але, на мою думку, звичайно, треба вести ці перемовини і треба максимально тиснути на те, щоб була знайдена формула, за якою наша безпека, в тому числі від самої можливості нападу з боку моря на Одесу, була забезпечена. І в цьому сенсі, я думаю, треба також дуже серйозно опрацьовувати альтернативні шляхи експорту українського зерна, в тому числі в співробітництві з Молдовою і Румунією, з Польщею, з іншими країнами. В цьому рахунку нам дійсно доведеться переводити нашу колію на європейський стандарт. Нам треба повністю відокремлюватись від транспортного залежності від Росії. І, звичайно, коли буде встановлений мир, ми маємо забезпечити вільне судноплавство і можливості експорту з нашого зерна і інших товарів України через Чорне море. Але на цьому етапі повністю покладатись на готовність Росії, начебто, забезпечити нам гуманітарний коридор вивезення для зерна, мені здається, було б достатньо оптимістичним. Зафіксували. Спасибі, пане Костянтине. Спасибі за те, що головні дипломатичні теми дня ми теж обговорили. Встигли, оскільки власне атака на Кременчук скоригувала ефірні плани. Дякую, що долучилися. Костянтин Грищенко, міністр закордонних справ 3, 5, 10, 12 років, був на прямому зв'язку. Ну, Кременчук у фокусі, звичайно, і секретар Ради.